всім, хто зараз з нами. Проти наркотиків і наркоторговців організували сьогодні акцію під Тернопільським міськрайонним судом, розповів поліцейський Сергій Вишовський. Тернополяни мітингували з плакатами, що вимагали. Запитаємо у співорганізатора акції Олега Когана. Вітаю вас. Доброго дня. Нагадаю, 23 січня у Тернополі поліцейські провели спецоперації, під час яких затримали групу з 9 осіб, яких підозрюють у виготовленні та продажі наркотиків. Про це тоді розповів начальник управління стратегічних розслідувань області Василь Джоджора. Дивимося відеоматеріал, потім повернемося. Вулиця Грушевського в Тернополі. 23 січня близько 18-ї години підрозділ поліції особливого призначення КОРД і поліцейське управління стратегічних розслідувань затримують підозрюваних у продажі наркотиків. Під час затримання один з підозрюваних чинив опір, повідомив начальник управління стратегічних розслідувань області Василь Джоджора. За його словами, в автомобілі затриманих знайшли пакетики з наркотиками. Вчора в Тернополі поліцейські провели спецоперації в центрі міста та на масиві Сонячний, під час яких затримали групу з 9 осіб, яких підозрюють у виготовленні та продажі наркотиків. Одночасно провели 70 обшуків на території трьох областей – Тернопільської, Хмельницької і Київської, де зареєстровані підозрювані. У спецоперації взяли участь майже 100 осіб. Це поліцейське управління стратегічних розслідувань, департаменту внутрішньої безпеки, управління протидії наркозлочинності, слідчі, патрульні поліцейські, спецпідрозділ КОРД, працівники прокуратури та Служби безпеки України. За цією групою поліцейські стежили понад півроку, розповів Василь Джоджора. Було встановлено, що її учасники мають обширні зв'язки в кримінальному середовищі, в тому числі правоохоронних органах. За результатами обшуків виявлено та вилучено значну кількість наркотичних речовин, зброї, набої до неї, грошові кошти, одержані злочинним шляхом, автомобілі, мобільні телефони, сім-карти та особисті записники фігурантів з інформацією про клієнтів. За словами начальника Нацполіції області Олександра Богомола, продаж наркотиків організував 35-річний житель Тернополя, власник одного зі спортклубів. Інші фігуранти справи – працівники та відвідувачі цього спортклубу. Метамфетамін виготовляли в гаражах, каже Олександр Богомол. Інші наркотики закуповували в жителів Хмельницької області. Затриманих осіб підозрюють за двома статтями Кримінального кодексу – 307 і 309. Це незаконне виготовлення, придбання, зберігання чи збут наркотичних засобів. За це передбачено ув'язнення від 6 до 10 років і конфіскація майна, розповів прокурор області Петро Бойко. За його словами, організатора групи також підозрюють в умисному заподіянні побоїв правоохоронцю. Це частина 2 статті 345 Кримінального кодексу. Вона передбачає 5 років ув'язнення. Отже, розкажіть більше, з якими вимогами прийшли сьогодні під Тернопільський міськрайонний суд? Я, напевно, спочатку скажу, чому ми взагалі вийшли. І хочу я це одною фразою сказати, знаєте, яка мені дуже подобається. Я не боюсь ворогів, тому що максимум, що вони можуть, це вбити мене. Я не боюсь друзів, тому що максимум, що вони можуть, це зрадити мене. Я боюсь байдужих людей, тому що з їх мовчазної згоди трапляються і вбивства, і зради. Ми не хотіли мовчати. Ми куча років знаємо, хто постачає Тернопіль наркотиками. Безліч людей знає. Ми звертались до правоохоронних органів, ми говорили, чому ви нічого не робите. Чому ви це знаєте, що це значите, будь ласка? Чому ми це знаємо? Ну, специфіка така, що я провожу роботу з наркозалежними людьми. Ну, ми не прийшли, як якісь реабілітаційні центри чи ще щось. Ми прийшли, як свідомі громадяни, в яких ростуть діти. В силу того, що ми спілкуємося з цими наркозалежними людьми, всі знають, хто постачає наркотики. Весь Тернопіль знає, кожен наркоман знає. Напевно, єдиниці, які не знають. Питання, чому так довго? Я не можу дати відповіді на це питання. Чому нічого не робилось? Можливо, через те, що ми бачили в сюжеті, що є зв'язки в правоохоронних органах. Можливо, через це. Суть заключається в чому? Ми не хочемо, щоб було як завжди. Як відбувається завжди? Такий ажіотаж, резонанс, ловили злочинців, наркоторговці, а потім потихеньку, вже без резонансу, без ажіотажу, вони виходять собі додому і спокійно займаються тим, чим займались до цього. Тому ми вийшли для того, щоб цього не допустити. Ми хочемо бути почутими. Ми хочемо, щоб взагалі влада України почула український народ. Ми не хочемо смерті дітей. Як ви бачите, зараз участилися
випадки суїциду серед молоді. Ну, що ви розуміли, солі, коли вони вживають, в них є параноя і навязчиве бажання покінчити життя самогубством. Тому не дивно, що так багато смертей серед дітей. Не дивно. Тому ми вийшли. Ми не хочемо бути байдужими, ми не хочемо мовчати, ми продовжуватимемо свої акції, ми взагалі плануємо створити такий штаб протидії наркотикам, наркозлочинності. Ми хочемо добратись до Кабміну для того, щоб взагалі ужесточити наше законодавство відносно продажу наркотиків. Знаєте, це смішно, але смішно в лапках, коли в нас, в нашій державі, за крадіжку автомобіля, куска желіза, дають від 7 до 12 років, також можна справам застави. І, вибачте за слово, покидьками, які заробляють на смертях дітей, дають такі самі срока і теж справам застави. І для мене це парадокс. Я не знаю, чим керуються там, чим керуються в Верховній Раді, що вони таке приймають. Можливо, те, що наркотики їм треба, а за автомобілі вони переживають. Я не знаю, з чим це пов'язано, але ну, ми вийшли, щоб такого не було, і ми будемо продовжувати. Ви кажете про те, що ви знали про те, що діє така наркозлочинна група, яка виготовляє наркотики. Чому не повідомляли поліції? Ми повідомляли. Ми приходили, ми повідомляли. Ми були в Обноні рік назад. Ми говорили, чому ви чого не робите? Ви не знаєте, та ми там будемо, а можливо, у вас є то, то я говорю, ми вибачаємося. Ми не являємось якимись оперативниками, яких є спецзасоби, прослушка, що ви можете це все робити, в нас цього нема. Ми просто є громадяни, свідомі, які спілкуються з людьми, які попали в ту залежність, в ту заразу. І ми говоримо, є така проблема, робіть щось. Більше того, я так як анонс зроблю для наркоторговців Тернополя, які ще є. Ми про вас знаємо, і ми скоро будемо робити вас відомими. Ми не можемо доказати. Ми не можемо доказати, в нас немає цих доказової бази, це мають робити поліція, слідство, суд, але ми можемо зробити вас відомими, влаштовуючи акції біля ваших домів. Ця проблема вас так сильно хвилює, тому що в минулому ви наркозалежний? Так. Раніше я вживав. Вже 10 років, слава Богу, не вживаю. Якби мені хтось колись сказав, що я буду борцем з наркотиками, а крім того, ще й організатором акції проти цього, я б, напевно, сміявся і ніколи не повірив би. Дякую Богу, який мене витягнув з цієї зарази. І зараз я максимально хочу допомагати людям, які були в таких самих, є в таких самих проблемах, яких колись був я. І ви вважаєте, що проблема є доступності саме наркотиків? Це проблема, на вашу думку? Сказати доступність – це не сказати нічого. Коли п'ятикласник може зайти прямо на уроці, зайти, заказати собі любий наркотик, там є перечень, на всіх домах майже написані інтернет-магазини, куди звертатись. Багато людей про це не знають, що це адреса інтернет-сайтів, де можна купити наркотики. Він може це зробити на уроці, а на перерві піти і забрати закладку. Це не то, що легкодоступність, це горілку йому і сигарети буде важче купити, ніж купити наркотики. От про що ми говоримо. І все ж основна вимога ваша, з якої ви прийшли сьогодні під суд, була якою? Перш за все, відносно цієї справи, висвітлити її, для того, щоб не було спуску. Ми віримо ще в правосуддя, ми віримо в те, що, дай Бог, щоб не було тих суддів, які будуть брати гроші за те, щоб повипускати торгівців смертю. І я вірю, що якщо буде розголос, то принаймні вони будуть боятися, навіть якщо такі є, то вони принаймні будуть боятися це зробити. Тому що ми хочемо сказати і ми заявляємо, ми цю справу будемо тримати під контролем. Четверо тернополян, яких підозрюють у торгівлі наркотиками, внесли застави. Про це розповів прокурор Тернопільської міської прокуратури Юрій Напастюк. За його словами, суми застав за двох з них становили 168 тисяч гривень, для інших двох – 63 тисячі гривень. Дивимося відеоматеріал. Цих дев'яти двом обрано запобіжний захід у виді домашнього арешту, а ще сімом обрано запобіжний захід у виді тримання під вартою з визначеною сумою застави. Сума застави коливається від 400 до трошки більше, ніж мільйон гривень. Вони повинні з'являтися до слідчого прокурора до суду за першою вимогою. Також вони не відлучаються з населеного пункту, в якому він проживає без дозволу слідчого прокурора або суду. Повідомляють слідчого прокурора про суд та суд про зміну свого місця проживання або місця роботи.
також здають на зберігання свій паспорт для виїзду за кордон, інші документи, що дають право на виїзд і в'їзд в Україну, і утримуються від спілкування з свідками, експертами та іншими підозрюваними у провадженні. Різні суми, тому враховується тут і роль в злочині, враховується дохід, враховується сімейний стан, наявність утримання, ці всі показники, воно враховується до суми. Як ви оцінюєте загалом ситуацію із внесенням застав для осіб, які, ймовірно, займалися наркоторгівлею? Як я оцінюю? Я думаю, що за такі застави, тому що я знав навіть за більш, і воно в мене виникало, парадокс в голові. За ці застави я взагалі думаю, що хтось гроші взяв, щоб їх випустити. Поясніть мені, ну, можливо, я щось не розумію, яка така калькуляція у вас, що ви дали заставу 60 тисяч. Там щось говорить, якась жінка не зрозуміла, ми враховували сімейний стан, ще ми там щось враховували. Заробляли від 25 до 50 тисяч. Візьмемо середнє, нехай це буде 40. Тобто ті особи, які займалися наркоторгівлею? Займались багато років, нехай візьмемо тільки 2 роки. Ну от 2 роки, просто 40 тисяч середнє, це 20 мільйонів 200. 29 мільйонів 200 тисяч. Звідки у вас така калькуляція? От просто поясніть, ну щоб ми зрозуміли. Скільки для вас вартувало життя дітей? Ваша ціна, ну, в мене нема слів по цьому, ну, я просто далі, ну, по цьому нема що коментувати, мені отак. Ви попередньо зазначали про те, що будете продовжувати, в принципі, боротьбу проти наркоторговців, зокрема, які дії заплановані, чи можете поділитися? На перший час у нас запланований круглий стіл. Цією акцією, яку ми проводили сьогодні, перш за все, ми хотіли, щоб нас почули, ми хочемо спілкуватися з органами, які можуть на це впливати. Це поліція, прокуратура, суд. Ми просили також мера залучитися, якщо в нього будуть справи, якщо йому це важливо, скажімо так. І круглий стіл буде в п'ятницю, 9-та година, Валова, чи як називається, там, де обласне управління поліції. А як щодо допомоги наркозалежним? Що ви маєте на увазі? Як допомагаєте наркозалежним? Проходять курс реабілітації, так і допомагаємо. Знаєте, буквально, ну чому воно це все обрило? Буквально півтора місяця назад ми хоронили хлопця, який помер завдяки цим товаришам. Завдяки їм він помер. Хлопець 39 років, в колишньому спортсмен, призер. Ми його несли. Він важив 50 кілограм в той момент, як вмирав. Ми його забрали на реабілітацію, тому що його вже більше ніхто не брав. Всі сказали, що він вже вмер. Коли ми позвонили до лікарки, порадьте нам, які ліки, що ми можемо робити, вона каже, він ще живий. Ми вже думали, що він помер. І знаєте, ми його похоронили, тому що ну, не змогли ми нічого зробити. Ми старались, які приходили, дякували, казали, дякуємо, ви йому подарували ще місяць життя. З цим треба боротися. Це страшна річ. Від малого до великого вони це вживають. І зараз тільки почнуться ці наслідки, які вже запустився цей процес, коли вони почали вживати, а зараз почнуться наслідки, коли люди почнуть масово вмирати. Воно зараз десь почнеться. Тому що це такий наркотик, коли люди довго не живуть. Яка загалом ситуація у Тернополі в області? Що вам відомо про тенденції з кількістю наркозалежних? Я не маю такої офіційної статистики. Я можу сказати, що наркоманів набагато більше, ніж люди собі думають. І хочу сказати батькам, які безпечні, які навіть не думають, мене це не коснеться, не є. Придивіться за своїми дітьми. Якщо ви бачите, що в них якийсь не такий трохи стан, вони почали якось неправильно себе вести, кудись вони беруть гроші, куди вони раніше не брали, їм почастішало, якась в них параноя, хтось їх переслідує, вони не можуть сидіти на місці. Придивіться до своїх дітей, доки не пізно, зверніть на них увагу. Тому що це важливо, ця зараза є всюди. Як допомагати, якщо, припустимо, люди помітили в сім'ї людину, в якого, ймовірно, наркозалежність? Та є багато методів. Я вам, як являюсь служителем християнського центру, я більше нічого не скажу, крім християнського реабілітаційного центру. Я більше нічого не пораджу. Тому що, на жаль, я б хотів, можливо, щоб медицина теж допомагала, але, на жаль, я не знаю ні одного наркомана, якого вилічили. Да, в нього може зняти приступи ломки і ще щось, але він далі йде і вживає те, що вживав. З медицинської точки зору я не знаю.
християнських центрах я знаю багато таких людей. Перш за все, не ігнорувати. Потрібно не ігнорувати, зв'язувати, шукати, стукати в ці двері. Не дивитись просто, як дитина вмирає, а просто стукати куди тільки можна, де відкрито, для того, щоб знайти оце свободу, це звільнення. Тому що варіантів нема. Я дякую вам за участь у нашому ефірі. Я нагадаю, що ми спілкувалися з співорганізатором акції протесту, а також координатором реабілітаційного центру Олегом Коганом. А далі ми в студії очікуємо лікаря-нарколога. Наразі ж пропоную переглянути відеоматеріал про те, як відбувалася акція протесту під Тернопільським міським районним судом. Більше години учасники акції мітингували з плакатами під Тернопільським міськрайонним судом. Справедливий суд! Справедливий суд! Справедливий суд! Справедливий суд! Організатор акції Олег Коган розповідає, мітингувальники закликають суддів не випускати під заставу наркоторговців, яких затримали в Тернополі 23 січня. Вимоги справедливого суду, щоб не випускали під заставу. Це смішно. Круглий стіл для того, щоб говорити подальші рухи поліції, мерії, прокуратури, суду, ну, всіх органів влади. Чому сюди саме? Тому що суд виніс такі рішення, як застава. Застава від 400 тисяч до мільйона. Вони багато років цим займалися, і їхній заробіток писали від 25 до 50 тисяч гривень. Хоча це було більше, нехай буде так. В середньому 40 тисяч, 2 роки, це буде 29 мільйонів 200 тільки за 2 роки. Тернополянка Руслана Володіна прийшла з друзями. Жінка розповідає, про акцію дізналась з інтернету. Це було поширено, і ми згодилися. Особисто в моїй сім'ї, в нашій родині є люди, які стикнулися з цим напряму. І щоб так от в місті легко було, можна було купити наркотики, розмальовані будинки. І ти заходиш, купуєш, і це може зробити навіть дитина. Це відбувається з моїм племінником зараз. Це 22 роки хлопцю, який легко купляє через інтернет наркотики. Це відбувається в моєму дворі, де молоді хлопці по 18-20 років просто пропадають і гинуть. І зранку вже ганяють в пошуках нової дози. Серед учасників акції – колишні наркозалежні, які вилікувались у християнських реабілітаційних центрах, розповідає Наталія Плекан. Є багато людей в нашій церкві, які можуть це засвідчити, які звільнилися від цього і зараз живуть повноцінним життям, мають сім'ї. Мій чоловік так само був колишній наркозалежний, життя в нього помінялося. Учасники акції йдуть на вулицю Крушельницькою, щоб перекрити її. Вони цього не зробили, бо до них зателефонував начальник Нацполіції області Олександр Богомол і домовився про зустріч. Давайте на п'ятницю на ранок на 9:00. Обласне управління поліції, в актовому залі. В зв'язку з тим, що ми були почуті, нема сенсу мішати людям, перекривати дороги. Ми, в принципі, цього і не планували. Ми просто хотіли бути почуті. Суддя-спікерка Тернопільського міськрайонного суду Анна Мостецька розповіла, чому до протестувальників ніхто не вийшов. Нам вчора стало відомо про те, що відбудеться акція протесту під будівлею Тернопільського міськрайонного суду. Головою суду було запрошено організаторів до діалогу, поспілкуватися з приводу ситуації, яка виникла, і, можливо, пояснити деякі термінології чи процедури розгляду цих справ у суді. Водночас ці особи пообіцяли прибути, але, на жаль, не відбулася ця зустріч. Протестуючі відмовилися проходити до голови суду. За словами Анни Мостецької, 5 ухвал Тернопільського міськрайонного суду про обрання запобіжних заходів для осіб, яких підозрюють у торгівлі наркотиками, оскаржуються в Тернопільському апеляційному суді. Марія Котенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. І поряд зі мною лікар-нарколог Тернопільського обласного медичного центру соціально-небезпечних захворювань Мар'ян Балтарович. Вітаю вас. Доброго вечора. І хочу запитати про те, яка зараз ситуація із захворюванням таким, як наркозалежність на Тернопільщині? Ну, якщо брати область, то ми проглядаємо тенденцію, в принципі, до збільшення кількості тих людей, які звертаються до нас за допомогою стосовно наркологічної проблеми.
Вона не сильно висока порівняно з, скажімо, 2018 роком, але невеличке збільшення є. Чи можна говорити про певну кількість хворих? Ні, тому що про певну кількість не можна сказати, тому що є офіційна статистика, а є ще неофіційна статистика. Якщо ми беремо офіційну статистику, тобто ми фіксуємо тих людей, які прийшли до нас, звернулися за допомогою, ми їх зафіксували, а дуже багато людей просто до нас вчасно не звертаються, або вже звертаються тоді, коли захворювання досить запущене. От тому офіційну статистику, напевно, треба множити на декілька разів. Як можете означити загалом наркозалежність? Що означає наркозалежність? Якщо брати міжнародну класифікацію захворювань, то воно розглядається це як є хронічне захворювання, яке виникає внаслідок зловживання наркотичними речовинами і що призводить до психічної і фізичної залежності. Ну і ряду вже там психосоматичних і неврологічних ознак. Тобто безпосередньо кваліфікувати про те, що в тієї чи іншої особи є наркозалежність, можна у результаті чого? Після певних обстежень? Так, обов'язково після певних обстежень. Тому що може бути, якщо ми беремо ту ж саму міжнародну класифікацію, це може бути вживання з просте вживання, коли просто є шкідливі наслідки для здоров'я, а коли вже є залежність. Коли є залежність, то ми мусимо бачити так званий синдром відміни. Для того потрібно людині лягти до нас в лікарню, чи будь-де в якийсь наркологічний відділ, і певний час спостерігати, чи є синдром відміни. Якщо, наприклад, ми спостерігаємо, що людина, яка там не приймає день, два, три, чотири дні наркотики, і в неї починається оцей ряд психосоматичних ознак, тоді ми вже можемо говорити про якусь залежність. У яких випадках до вас потрапляють люди наркозалежні? Чи їх привозять, чи вони самі звертаються? В різних випадках, в більшості це привозять і родичі. Це вже привозять і родичі, коли це вже, скажімо, коли вже є і сформована і психічна залежність, і фізична залежність. Це вже такі запущені випадки. Добровільно мало хто звертається. Тобто поодинокі випадки, коли добровільно? Так, це дуже поодинокі випадки, коли добровільно людина приходить. Чи може взагалом відбуватися лікування, коли людину, можна сказати, примусово привозять до лікувального закладу? Ні, в нас такого немає. Це є добровільне, людина повинна дати добровільну згоду, інформовану, і тоді ми приймаємо його на лікування. У нас немає примусового лікування в нашому закладі. Ви як лікар-нарколог, які бачите загалом шляхи виходу із наркозалежності? Чи можна вилікувати медикаментозним способом наркозалежність? Скажімо так, захворювання – це є хронічне. Тобто хронічне. Що ми можемо зробити, це ми можемо відтермінувати оці періоди ремісії. Тобто, якщо воно вже є, це захворювання, воно вже в людини є. Періоди ремісії можуть бути різні. В когось може бути рік, в когось 10 років, хтось вже до кінця життя може не вживати наркотиків. Але при бажанні людини лікуватися – все можливо. Тобто ключовим, ви бачите, все ж таки бажання людини? Так, обов'язково. Якщо людина хоче, ми їй тільки можемо в тому допомогти. Якщо вона не хоче, що ж їй зробити? А які поради можете дати родичам цих сімей, у яких є наркозалежні? В першу чергу, зразу звертатися до спеціалістів, до наркологів. Якщо тільки є якісь такі ряд симптомів, що ви бачите, що, можливо, родичі починають вживати, зразу звертатися до спеціалістів, не відтягувати цієї проблеми. Бо, як я вже казав, що запущені випадки – це дуже важко лікувати. Як можете охарактеризувати діяльність реабілітаційних центрів? Наскільки вони є допоміжними у боротьбі з наркоманією, на вашу думку? Стосовно реабілітаційних центрів, я просто не працював з ними, і стосовно реабілітаційних центрів не можу сказати. Я там не був, я не бачив, як вони працюють, тому я можу говорити тільки за свій заклад. Тобто ви розглядаєте саме лікування медикаментозним способом, звертаючись до безпосереднього лікувального закладу? Обов'язково. Медикаментозний спосіб мусить бути. Це ми починаємо з медикаментозного, ми знімаємо синдром відміни, потім повинні працювати психологи, повинні працювати соціальні працівники. Тобто, наприклад, в нас в закладі, я знаю, що це все є.
пацієнт звертається, ми надаємо йому всебічну допомогу. А ну, за реабілітаційні центри не можу сказати, бо не знаю. Чи можна назавжди подолати наркозалежність, на вашу думку? Можна. Що для цього необхідно? Бажання. Тож я дякую вам за участь у нашому ефірі. Нагадаю, що ми спілкувалися з лікарем-наркологом Тернопільського обласного медичного центру соціально небезпечних захворювань Мар'яном Балтаровичем. До зустрічі в ефірі.